Уже цілими трикутниками горять окупанти на тимчасово окупованих ними і незаконно анексованих землях, а при цьому не можуть забезпечити ані найменшого рівня проживання. Вони ж так хотіли принести руський мір, а він щось і не гріє, і нічим не підживлює. Про це не тільки. Будемо говорити просто зараз. Ірина Узлова мене звати. З нами Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Пане Петре, щиро вітаю вас в ефірі 24-го. Раді бачити. Слава Україні! Героям слава! Раду бачити вас! Почнемо, напевно, дякую навзаєм. Почнемо, напевно, з того, що турбує уже не тільки всю територію Російської Федерації, фактично 20 плюс регіонів, у них там по 20 тисяч мешканців, без тепла, без світла. Подивитися, як виглядають ті труби і ті приміщення, в яких вони проживають, це навіть не назвеш будинками, ну от вони замерзають. Те саме вони приносять і тут. Бачимо в маріупольських чатиках, завдяки наданій вам інформації, що просто мерзнуть по всіх районах міста, наскільки я розумію. Ну, можливо, звісно, десь є і тепліше, але, як бачимо, це так в Росії все виглядає, це типу ремонтують. Ну і в Маріуполі, напевно, не краще. Чи дійсно не можуть забезпечити опалення, чи скаржаться, чи жаліються кудись мешканці, і чи отримують вони результати від цього «не буде тебя, уб'ю весь стояк»? Ну, видимо, придется кому-то убить весь стояк, и не один на самом деле, потому что никакие жалобы вообще ни к чему не приводят. Просто абсолютно. Там жаловаться некому, ни к чему, ни о чем. И все те, кто теоретически должны были бы обеспечивать город, они, в принципе, находятся в состоянии, спрячусь от жителей куда-нибудь подальше. Но как бы для полного понимания картины, для вот осознания дна, например, нужно понимать, что в Мариуполе есть официально назначенный глава Мариуполя, некий господин там Степанов такой имеется в виду, но везде в публичной плоскости присутствуют исполняющие обязанности мэра Мариуполя, который не есть уже исполняющим обязанности мэра Мариуполя от оккупантов и ждет, когда его на эту должность назначит избранный их аналог вот этого городского совета. То есть там вплоть до того, там просто некому ни за что отвечать, да, и непонятно даже кому жаловаться. И в принципе, ну, ситуация действительно выглядит местами критически, местами, я не понимаю, люди к этому привыкли, если честно. Ну, то есть, наверное, второй год они сравнивают с предыдущим годом, когда было совсем холодно, то теперь прям не совсем холодно, не у всех, потому что, ну, это системная проблема. Проблема в том, что, ну, во-первых, пропадает свет, из-за света останавливаются насосные, останавливаются котельные, пропадает отопление. Появляется свет, а вот отопление появляется не у всех. У кого-то его вообще нет. Какие-то дома просто не подключили к котельным. Есть котельные, которые работают, но как бы газ жгут, а тепла от них не выходит. Вот абсолютно. То есть, ну, это какой-то такой сюрреализм, если честно, то вообще не понимаешь, как такое может быть. Ну, оказывается, может. Ну, смотришь там на, условно, Липецк, Подмосковье, как замерзает, ты думаешь, ну, в принципе, в Мариуполе, наверное, не так все плохо, если сравнивать, в принципе, с русским миром. И просто ж никто не говорил, что русский мир – это тепло зимой, да, русский мир – это немножко другие вещи. Вот эти все другие вещи в Мариуполь пришли, а тепло как-то ушло. И вообще коммунальная забота о людях, она, в принципе, покинула город. И скажу, что даже, наверное, самое сложное время жизни Мариуполя вот на стыке 91-го, ну, в общем, первые годы нашей независимости, которые были везде тяжелые, тоже не исключено, к сожалению, но такого не было. Ну, вот таких отключений, даже градоверные отключения света были, чтобы замерзал город, такого не было никогда. Ну, да, такий приносить русський мір. Зате завжди, пане Петре, наші глядачі можуть окупанти зігрітися, коли по них прилітає. От там уже, в принципі, не треба ніякий костер розводити, з якимись плакатиками стоять, бо не встигають просто настільки високоефективні і точкові прильоти по них, що бачимо знову якось там в казармі окупантів, да, біля славнозвісного, чи то вже сумнозвісного МФК Ілліча, було їм неспокійно, і після того вони почали якось метушитися, ховатися. Що сталося насправді? Чи відомо вже про якісь втрати від цього прильоту? Які наслідки? Нічого не произошло, паніки нет. І от вони коли переховуються, то куди?
А перераховуються, давайте з кінця почнемо. Давай. Перераховуються одразу на інші бази. Їх же не вистачає. Маріуполь промислове місто було завжди. І тому промислових зон, як такових, їх забагато, вони з міста на місто катаються. От вчора вони переїжджали з комбінату Ілліча, тобто з нашого Кальмінського району, Приморський район. Там приміщення всяких автобаз колишніх, порт, зрозуміло, в першу чергу. Ну і там переховуються, да, поки що там. Якщо прилетіть сьогодні або завтра, якщо буде повтори в нас, сподіваємось на це, то вони знову порозселяються по якихось дев'ятоповерхівках. Вони дуже це люблять робити одразу і паркуватися прямо впритул до житлової забудови. Що вчора прилетіло, досить так невідомо насправді. Ми цілком допускаємо, що може це російська ППО дійсно, ну, сама гепнула, сама по собі, що називається. Когось намагались бити і або уламками, або просто ракетою, і самі по себе влучили. Таке, ну, відомо всім буває. От, мабуть, що могло і таке бути. І тому що ППО дійсно працювало незадовго перед цим. А, скажімо, підтвердження від наших сил оборони щодо там бавовни ми поки що не маємо. Тому допускаємо, що це таке могло бути. Ну і про це каже те, що, ну, в принципі, невідомо нам про там глобальні втрати або поранення. Це означає, що важких не було і в шпиталі їх не провозили. Ну, просто порозбігалося. Тому щось відбулося. Ну, в будь-якому випадку це добре, тому що коли вони починають активно працювати ППО російське над Маріуполем, і, а це безпосередньо вже навіть не в районі, а безпосередньо в Маріуполі в самому, це означає, що скоро десь забавовнить, і ми лише чекаємо, де там знаємо, де може бути, сподіваємося, що саме туди воно і прилетить. Ну і знову ж таки, це був дуплет з Бердянськом, з нашим, з партнерським, який якби і так природньо з Маріуполем подв'язане. Росіяни взагалі його зв'язали дуже там щільно тим, що це єдиний такий військово-логістичний хаб з підготовки. В Бердянський там в порт прилетіло. І прилетіло добряче, кажуть, тому що там і порт був перекритий, і отам поцікавіше. Можливо, що це була якась там комплексна операція, сподіваємось, по півдню. Да? Тому чекаємо бавовну наступну. Що буде ще? О, ми теж неабияк чекаємо, просто завжди нас тішать такі новини. На що вони розраховують, переміщуючи себе самих на інші бази? Адже всі координати, всі ці місця дислокації, вони відомі і партизанському руху, і українській владі. Простий рецепт – забрати всі свої війська, всю свою розгвардію, всіх своїх тіктоківських кадирівців і звалити з нашої землі. Але ж вони простих шляхів не шукають, чи що? І вони розраховують, що наступного разу не прилетять. Я думаю, що там вони настільки відзвітувалися, оці ФСБшники разом з Росгвардією, що вони переловили всіх маріупольських партизан просто, що самі починають в це вірити місцями. А потім воно прилітає, вони дивуються, ну, звідки воно прилітає. Ну, насправді це дуже цікава історія, пов'язана з партизанським рухом, пов'язана з інформаційним спротивом. Ну, на рівні анекдотів, якщо так подивитись, і розуміючи, як це в росіян облаштовано зараз, як це в росіян працює, знаєте, коли в нас бавовнить, ми постійно тут посміхаємось, всі знаючи, що буде наступним кроком. Власне, ну тому перевозять, сподіваються, мабуть, що ну ніхто не побачить, куди вони що переховують. Ну, дивно, з нашого боку, це дивна історія, тому що ми завжди бачимо, тому що люди залишаються, люди як залишались, так і залишаються. І кожна бавовна, вона дійсно збільшує і кількість інформації, і кількість повідомлень, і кількість людей, які долучаються до спротиву, тому що, ну, зрозуміло, да, майже 2 роки, в принципі, повномасштабного вторгнення, якщо так брати. Люди втомились там в окупації і надію там вміють вбивати, моніторячи це російський інформаційний простір, який більшістю домінує на території Маріуполя, ясна річ, то ясно, що люди трохи сумують. Це не лише по Маріуполі, я думаю, така сама історія і в Бердянську, так Маку, по всіх окупованих територіях насправді. І тому, коли там бавовнить, наші розуміють, що ага, ну ніхто нас не забув і ніхто від Маріуполя не збирається відмовлятися. Тому я, ну, якби, і такі вибух, да, інформаційний постійно трапляється. Тому на фоні цього інформаційного вибуху ще росіяни починають щось кудись перетягувати. Ну це якась дурь, якщо чесно. Ну,
Тим паче, для нас це добре. Ну, пусть далі тягають. Будемо більше знати, що в них, де в них резервне місця для сховано. І насправді воно нам дуже допомагає. Тому що, там, якщо брати за останні півроку, вони дуже багато розповзлися з території комбінату і ліча, тому що перший рік вони плотно сиділи лише на комбінаті. І там трохи складно все це, всі ці історії відслідковувати. Але через гроші, через економічні причини вони змушені було піти з комбінату значною мірою, військовою складовою, і розповзлися по місту. І по місту оці всі гра в схованки, вона нам допомагає знаходити, де вони, власне, перебувають. І тому це невеликий секрет, знаємо, що якщо вони поїхали в Приморський район, то приблизно знаємо, куди вони можуть заїхати. І дуже рідко ми помиляємось. Тому, ну, не катаються. Хочуть кататись, не катаються, або бавовну, як то кажуть. Ну, а катаються здебільшого, ну, чому? Бояться повторного удару, що намагаються, що вони, ну, переїдуть, а для координації і там встановлення, прийняття рішення щодо повторного удару по місцю скупчення окупантів, воно може зайняти певний час, і тому такі схованки, вони можуть їм дійсно допомогти просто уникнути жертв від повторного удару. Однак, знову ж таки, з досвіду, як буває там подвійна бавовна, як це було у нас цього року, ну, в Юрівці два рази по два рази, да, коли там дуже великі втрати були, ну, там не встигне ніхто нікуди бігти, як вони це аналізують, я, ну, не знаю, ну, не катаються. Ну так, тяні толкай, а ми їх відправимо по правильному напрямку і курсу. Я так розумію, що додаткові окупаційні війська зосереджуються зараз на Маріупольському напрямку. Про яку кількість йдеться і на якому етапі підготовки до прожарки нашими військовими в майбутньому вони зараз перебувають? Ну, тут все трохи складніше, тому що додаткові сили, ну, щонайменше 10 тисяч ми точно бачимо, я думаю, десь в такому режимі можливо, а скоріш за все їх більше, тому що ми розуміємо, де ще вони мали б розміститися, а, ну, за певних причин не бачимо. Дуже небезпечно отримувати звідти інформацію, поки тому не знаємо. А, про що це може казати? Okay. Да? Ну, по-перше, це додаткові сили. Оці всі табори, про які ми неодноразово розмовляли і постійно розповідаємо, що по узбережжю Азовського моря від Маріуполя до Бердянську, вони як були, вони живуть своїм життям. Як жили своїм життям, так і живуть своїм життям. І, до речі, от саме ці табори, вони є вже через полонених, ми у тому числі наших знаємо, ну, наших, я маю на увазі, тих, що наші поназбирали, що це основна така база підготовки цих Шторм-Z, да, і всього цього. А от зараз, судячи за все, зайшло те, що називається регулярною армією, ну, більш-менш підготовленою, скажімо так, накопичено. І так, як вони розміщені, ну, я показував більше, хто подивиться, це більше на північ, на північний захід по Маріупольському району і найближча точка, для якої їх логічно передбачити, що тримають, зробити висновок, це Вугледар. І враховуючи з огляду на Мар'їнку, в принципі, в нас є така гіпотеза, ну, ж таки, ми не військові експерти, тут командою глибокі, да, але, ну, як і всі українці, хто постійно цим займається, логічно передбачити, що вони будуть йти продовжувати свою наступальну операцію, зокрема, на Вугледарі, тому що Вугледар їм дійсно дуже потрібен. Вугледар – ключова точка, вона вирішує цілу низку питань для них, вирішить, якщо відтиснути наші сили оборони. І всі ці питання пов'язані з логістикою. По-перше, сам Вугледар по собі логістичний вузол, залізничний, ну, навіть зрозуміло, що настільки не потиснуть, щоб його використовувати, однак там кожне, там, умовно кажучи, кілометр 2-3-5, вони дають висоти, і вони дають можливість займатися логістикою от саме від Маріуполя до Волновахи, до Донецька. От в цьому куті. Тобто, фактично, якщо відтиснити наших на Вугледарі туди подалі, по лінії фронту, це означає, що відкрити шлях вирішення логістичних питань на півдні Донецької області. І тому, мабуть, що вони накопичують, і, ну, подивимося, що воно буде. Єдине, про що точно можна казати, що наступальна операція росіян, вона не шухає. Я думаю, ми будемо її бачити аж до весни, враховуючи, що відбувається з такого ще не дуже хорошого
хорошого, скажімо так, да, суб'єктивного, будемо так це називати. Вони розпакували принаймні один полігон і знову почали тренуватися зі ствольною артилерією. Чому кажу знову, що це було, якщо так згадувати, коли пішла інформація про Корею, що вони звідти отримали? Вони перші розпакували полігони, і там більше за один, і дуже потужно вони тренувались, дуже, дуже багато точок тренування було. Потім десь приблизно наприкінці жовтня, на початку листопада ця історія завершилась і почала находити інформація знову, якщо так згадати, що в росіян певний снарядний голод виник, не глобально, але і не було тренування. Зараз чуємо, що знову чутно ствольну артилерію на полігоні, який розташований біля селища Орзуф нашого. Це означає, що снаряди їм знову привезли. І це означає, знову ж таки, що ніхто не відмовляється від наступальних дій, ну, власне, їм там, що на людей, на своїх плювати, да? Ну, є ще поки ким їм засипати, чиїми трупами наші сили оборони. Тому накопичення продовжується, переміщення продовжується, тримають нових вони, скоріше, як резерви. Не бачимо ми їх, щоб от саме ці резерви додаткові, вони перекидували їх, там, скажімо, на Авдіївку, да, на ці місні штурми. Ні, вони знаходяться на місцях, вони повставали, вони маскують техніку, їм дотягують техніку. Тому це, скоріше, схоже, от, дійсно, на такий резерв більш, ну, які тримають для якоїсь окремої операції, ну, для якої, знову повторюсь, для нашої гіпотези, це Вугледар виглядає логічним. Як воно буде насправді, ну, подивимось. Ну, і також нагадаю, що якраз наприкінці грудня з'являлася інформація, що ще від того ж Пухляша, північнокорейського, від КНДР, було до того 1 500 000 поставлено буцімто боєприпасів. Може, от вони вже до їхнього використання і готуються. Та і диктатори єднаються, як бачимо, об'єднуються, хто там що їм поставляє. Теж, на превеликий жаль, є у них ось така підтримка і запорука, бо ж це навіть не демократичний світ. Вони що, вирішили собі та й поставили. Не треба ні демократичних процесів, процедурні обговори, ну нічого. Знайдемо і на це протидію. А от коли ми говоримо, що Вугледар потрібен їм, це ж потрібен Вугледар Путіну, чи правильно я розумію? Який рівень вмотивованості ось цих російських окупантів різного розливу, і старіших, і нових, чи так само їх відправляють на, та навіть на ці навчання під заградотрядами, чи вони розуміють, для чого їм Вугледар? Може, щось змінилося? Ну, вони, у них одна мотивація. Те, що ми бачимо, і те, що ми чуємо, і те, що наші люди там по місті розмовляють з ними, одна мотивація – це гроші. Ну, це просто, ну, насправді, мабуть, що якщо там трохи відволіктись від самого Маріуполя, треба казати про те, що Росія – це найліпший приклад того, як дійсно країна, яка багата на ресурси, яка торгує ресурсами, які потрібні у всьому світу – нафта, газ – і як вона спромоглася при тому виростати таке нижче населення. Ну, такі. Вони йдуть воювати за гроші, там нічого нема, вже ідеології нема, колись вона була. Спочатку ми їх бачили, гроші. Кожен другий – це я пішов воювати, тому що в мене кредит, в мене іпотека, в мене жінка сказала, в мене немає де працювати і таке інше. І йдуть, вони знають, що там може бути погано, але йдуть. Ну, тобто це таке, ну, я навіть не знаю, як це охарактеризувати достатньо цензурно, тому що це, ну, це стадо реально. Воно от як стадо, їх ведуть на убой, вони, в принципі, розуміють, що це можливо на убой. Але, ну, зрозуміло, що вони намагаються кожен сам себе переконати, що ні, ну, не все ж там гинуть, да? Я виживу, то мене не стосується. Це понятна історія психологічна. Однак от подивитися, скільки їх, ну, тобто це стадо могло б розвернутися і змінити кардинальну ситуацію безпосередньо в своїй країні в точці прийняття рішень. Однак ні, вони для себе обирають те, що вони йдуть. І зрозуміло, що там є загранотабориці, і є примус, але він є вже більше ближче до лінії фронту, коли їх там викидають з мотолих, да, і вперед на штурм. А коли вони в таборах, коли їх розпихують по, ну, по базах, по лінії фронту, і же ж ніхто там на, власне, під дулом автомата не тримають, вони спокійно самі їдуть, вони дійсно спокійно самі приходять в цю армію. І якщо брати от рекрутинг, да, різницю, те, що ми чуємо, якщо на території, ну, Маріуполя, Маріупольського району, там Дак'янського району, вони вербують, намагаються вербувати наших
місце населення, то вони всім там розповідають, що ти на лінії фронту не будеш ніколи. Да? Зрозуміло, що брешуть, але не розповідають. А на Росії навіть це вже не розповідають. То кажуть правду, да? будеш приймати участь в бойових операціях. Все, і вони стадо. Ну, інакше це не називеш ніяк. І тому, ну, знаєте, їх буде лізти. От скільки їх буде, я не знаю ту цифру, ну, в якої має відбутися оцей перелом. І якщо так брати, мені це здебільше нагадує, ну, власне, дитинство, мабуть, що. І коли ми зростали, хто зростав на початку 80-х, кінця 70-х, то пам'ятає Афганістан. І коли саме страшне, що могло бути, і всі про це розмовляли, от і батьки розмовляли, що ти маєш виразу, там, зростати, йти в інститут для того, щоб не потрапити в армію, а з армії, щоб ти не потрапив в Афганістан. Тому що це страшне. І це ж те була, да, вся країна, і ніхто нічого не робив. Тобто дітей забрали, вони їхали вмирати в Афганістан. Ну, те саме. Єдине, що тут не забирають, вони самі добросовісно йдуть, тобто тут повна деградація навіть порівняна з радянськими часами відбулася. Ну, така історія. І думаю, що вона і буде відбуватися. Поки економічний потенціал Росії не буде знищено до такого ступеню, що вони не зможуть виплачувати гроші своїм мобілізованим, своїм воєнним, своїм військовим, цим контрактникам, доти вони будуть, контрактники дійсно будуть з'являтися. Тому, ну, подивимось, знову ж таки. Да? Я впевнений, що якщо ми проведемо все ж таки, врешті-решт, пусть це не дуже популярне питання, але проведемо нормальну мобілізацію по кількості і зберемо волю в кулак, і Росія буде змушена перейти до більших мобілізаційних заходів, оце може бути стати тою точкою, яка, ну, принаймні, як-то з мертвої точки зворухне ситуацію соціальну в Росії для того, щоб почалися якісь незадоволення, які в підсумку можуть призвести до зупинки війни і до наближення нашої перемоги. Але поки що от на такому рівні вони будуть тримати мобілізаційні заходи. Ну, мені дійсно нема проблем з мобілізацією. Там оцей клоун Медведєв, він не бреше. Вони дійсно лізуть і дійсно йдуть самі. Ну, принаймні, я за останні там 4 місяці, ані від наших людей в Маріуполі, хто працює для того, щоб витягувати інформацію від росіян, ні від наших оборонців, ті, хто працюють з військовополоненими. Ну, ще не чув, щоб от було так, як там рік тому, коли їх хапало на вулицях, да, і там народ розбігався. Дійсно, спокійно самі йдуть. Ну, знову ж таки, маргінальна країна, кожен щось винен, дуже велика кількість засуджених. І вся думають, країна що... табір, як була, так і залишається. Тому це потенціал. Може, вдасться дірку вириту для клозета десь в дворі якимось фарфоровим обідком обробити за ті гроші. Але, пане Петре, я от якось так думаю, що, можливо, Путін і не ризикне піти навіть після своїх перевиборів на чергову хвилю мобілізації, бо якось так видається, що ось ті дружини мобілізованих і різні їхні родичі, які, звісно, ми знову говоримо, що вони не вимагають припинити війну, але посилають Путіна самого в пекло, говорять про те, що насправді це утилізація відбувається їхніх чоловіків і інших родичів, ось такі вже термінологію використовують. Вони виходять на так звані ситуативні, але все одно якісь мітинги, протести з папірцями, їх не сильно то щімлять, бо якось, напевно, це не дуже буде виглядати навіть для них, для путінського фону перед виборем, скоріше так, запакувати ось цих жіночок в автозаки і кудись їх вести. Вони собі там трохи виходять. Вони, чого вони йдуть? Вони хіба не хочуть оцих грошей, не розумію. Ну, нема 2 роки, ну, не буде ще 20, або, може, вже й 200 не буде того, що на той світ відправлять. Ну, гроші отримають, вже не треба їм гроші. І чи дійсно путінський режим дещо, може, ще не наляканий, але стривожений ось такими мітингами? Як ви думаєте? Ні, взагалі не наляканий. Да, взагалі нічого не боїться, я би так сказав, от, прям російсько. Тому що, ну, по-перше, цих жінок, які зараз виходять, виходили там під Кремль, ну, їх така обмаль, що це, ну, не про що. Це на рівні, вибачте, там, якихось городських сумасшедших. Тому на них просто не звертають увагу. І чому нема такої бурхливої реакції, це теж пояснюю. Для того, щоб не підіймати їх статус. Да? Тобто Путін вважає, ну, режим вважає, що він настільки сильний на сьогоднішній день і має таку підтримку, що якщо він буде висвітлювати боротьбу з цими там з кубкою жінок, то це кубку жінок підіймає на інший рівень і придає статусу самої проблеми. А так, враховуючи скільки їх, ну, наче й проблеми нема. Ну, вийшли
там побунтували, попліткували і розійшлися, тому що там, якщо там спиратися на цифри ГУР, що майже півмільйона, да, там 460 тисяч росіян з копійками, це лише на фронті у нас. Ну це щонайменше 460 тисяч сімей. І на оці 460 тисяч сімей, ну якщо там статистично почати переховувати, перераховувати, подивитись там на якісь там 20 жінок, які вийшли на Червону площу, ну розуміємо, да, розмах це. Ну, не варто цього на цього реагувати. Так працює будь-яка політика, так працює будь-яка статистика, не лише путінська, насправді. Якщо в нас там 10 людей зараз видає нам якийсь мітинг на Банкову, умовно кажучи, ми теж побачимо таку реакцію. І раніше бачили. Так, це як це не дико, це нормальна, ну, нормальна річ. Чи можливо розхитати Росію на цьому рівні? Я думаю, ні. Ну, насправді ні. Тому що на початку, ну, так вже сталося, що спочатку війни ми змушені вивчати Росію, російський погляд, російське суспільство з командою з обліку на Маріуполь. Є одна така похибка, якою ми пропустилися, ми, я маю на увазі українців глобально, зараз там трохи попустило і зробили висновки, я сподіваюся, тому що ми думали, що в Росії є інтелектуальний прошарок якийсь, який здатен на те, щоб організувати якісь бунти, ну це як було при чеченській хвилі, да, оці там рух жінок, не знаю, за часів Єльцина якісь там бунти були інтелектуальні. Ні, все цього нема, там вся мотивація маргінальна, як ми бачимо, і вся нестабільність, якщо вона прийде, вона може носити лише маргінальний характер. Власне, ну, найближчий приклад для того і успішності дійсно роботи з маргінальним прошарком, ну, з маргінальним населенням Росії, це ж Пригожин, да? Ну, це ж просто втілення цього маргінезу Російської імперії. І, ну, зарано він пішов на Москву ще в 2-3 місяці, щоб із нього скували героя, і він би мог би скинути Путіна дійсно. А так просто трохи зарано, що вони боялися. Тому, повертаючись, ні, не думаю, що такий подібний рух із жінок можуть призвести. Насправді Росія на сьогоднішній день вона більше така, як ми бачимо всіх смішних відео, да, про цю білу ладу там, чи ще щось про цих жінок, коли вона при своєму чоловіку каже, та хай їде, там, хай він загине, я хоч гроші отримаю. Це правда. От що саме сумне, це правда. І це абсолютна більшість населення з того, що перебуває в країні. А те населення, яке ще залишилось, здатність аналізувати, думати, і, можливо, там оці інтелектуальний склад, якийсь прошарок інтелігенції, воно настільки залякано, навіть більш залякано, ніж за радянських часів, мені здається. І вони будуть мовчати до останнього. Вони краще, ну, втечуть, вони будуть пристосовуватись, але вони не будуть дивитися наверх, як то кажуть, да? А на бунт вони не вийдуть. В принципі, от якщо знов-таки треба робити кроки в історію. Пам'ятаєте, коли почалася війна в 14-му році, там перший рік 14-й, ще Німцов був живий, мені здається, останній російський політик, який дійсно був здатен щось змінити в Росії, якось підняти, ну, об'єднати суспільство. І були оці проходки їх по Москві, там, де збиралися там тисячі людей дійсно. І де вони? Зараз їх дітей вбивають, чоловіків вбивають, ну, і де? Нікого. Так. Не могли ж вони всі виїхати, Бо правильно? Не могли. Ну, тобто так. За ці роки їх настільки закрутили, що все. Да. І тут теж на російський бунт безсмислений і безпощадна його відсутність. Це хіба що так. На цьому тут ставимо, ну, може, кому все-таки, але таку дуже жирну. Тим часом продовжується агітація за Путіна. Я взагалі не розумію, для чого, звісно. Ну, розумію, але виглядає все це просто повним фарсом. То яйця пропонують там, да, то кудись поїздочки. Розкажіть, будь ласка, пане Петре, як це відбувається на території тимчасово окупованого Маріуполя, інших міст, де вам відомо? І чи хтось ведеться на ось цю передвиборчу, прости господи, агітацію? Ну, ведеться, люди, а що, кому? Криза яєчна в Росії відома, це ж факт, тому, ну, піду, отримую яйця, а чому ні? Ну, насправді, це, як то кажуть, сміх і гріх, і це дійсно організовується. Саме незрозуміло, для чого, да? Здавалось би, з одного боку. З іншого боку, ну, зрозуміло, їм вже подоводили рознарядки якісь по цифрах, які вони мають видати з підписами. Ну, розумна людина би українська, що б зробила за таких умов, особливо, якщо на це дали гроші, ну давайте чесно. Сів був до
вдома, посадив би дружину, те, що намалював би там, що треба, і все. Ну, власне, да? Доступ вже до даних є, і ну, нормас, аби не, ну, не соромитися. Але ну, це ж робить хто? Це ж роблять навіть не росіяни, це роблять наші колаборанти, а ми розуміємо, хто такі наші колаборанти. Да? Це просто ну, якийсь іспанський сором постійно за цих людей, які раптово, це большевики, як в 17-му році прийшли до влади. Оце те саме. І бюрократична машина. Тепер же ж він цар, ну, це не працює на його місці. От треба якось заманювати людей, щоб ну, якби відзвітувати. Знову ж таки скажу, да? Український навіть корупціонер зробив би інакше. Але оскільки це не український корупціонер, а це взагалі незрозумілість якась, воно робить, як в якоїсь книжці прочитали, і починає завлікати людей ну, в той спосіб, і на який здатна там йому вистачає його там здатності, здібності. Ну, от підсумку бачимо, коли вони прийшли до влади, тепер будемо ну, сміятися всі разом. Причому, ну іноді тут є, якщо брати от по Маріуполю. Там трохи вони пішли інакшим шляхом, ага. Більш цинічним, скажімо. Вони поставили ці пункти збору підписів безпосередньо біля кас в великих торгових центрах, в супермаркетах. І просто підходять на касу і починають питати, ви за Путіна чи не за Путіна? Ну, зрозуміло, хто скаже, що ні. А, да, сказав, що ні, вийшов тобі під біле рученьки, ФСБ тут же і забрали, так, як би то кажуть. Тому от в такий спосіб збирають. Ага, а, ну... По інших містах, по-іншому. Це таке просто чесне, справедливе, вільне виявлення думки людини. Так виглядає, так? Ну, так воно є. А ну ж, знаєте, це ж знов таки режим Путіна. Ну, що таке режим Путіна? От є Путін, це ж не він сказав, да, зберіть за мене підписи. Ну, от, а є в Росії велика, будь-який такий строй тримається на чому? На великій бюрократичній машині. А сама бюрократична машина, вона має сама себе виправдовувати свої існування. І коли вона починає це робити, от, ну, от воно отак і виглядає у підсумку. Тобто кожен свого там дурі якоїсь додав, свого звіту додав, і в підсумку в ітогі хтось має пропонувати яйця, щоб отримати підпис за Путіна. Ну, дурь якась, ну, все дурь, да? Ну, в принципі, це як і вибори, така профанація на Росії. Ну, такий сюрприз, що Путін балотується, да, черговий раз. Я думаю, приблизно такий самий сюрприз нас очікує в березні, коли вибори пройдуть, що, ой, а хто ж там все ж таки, в когось оберуть росіяни? Прям навіть починаю губитися через оцих всіх кандидатів, кого вони можуть обрати. Ну, ну, принаймні, і вони живуть в цьому цирку, вони самі в цей цирк не вірять, але продовжують його, ну, якби, будувати далі. І от в цьому от парадоксі, мабуть, що найбільша от незрозуміння і найбільша відмінність між нами, я маю на увазі між українцями, між росіянами, в тому, що ну, я не можу такого у нас уявити. Ну, хоч стріляйте мене. Ніколи такого у нас не було і не може бути. Просто не може бути. А на Росії, ну, якби всі грають в цю гру і всі задоволені. Ну, так, але скоро це в них буде гра кальма, в кальмара, судячи з усього, з того, що вони і замерзають, і підгорають, і все одночасно, і ніхто нікуди вже не повертається. Коли вони шукають оцих фальсифікаторів на території тимчасово окупованих, спостерігачів так званих на виборі, вони це роблять вже серед числа давніх, скажімо так, колаборантів. І чи розуміють ці колаборанти, ідучи на цю співпрацю, що це цілком вірогідно для них може виявитися останнім пристанищем і місцем роботи, бо і руху супротиву, і всім же ж відомо, хто є ці не люди. Ну, там вже окремо, ну, якщо по Маріуполю брати, і те, що знову я бачу, і спілкування з нашими партнерами по окупованих територіях, свій пул вже існує колаборантів, які радісно вишукуються на всі ці історії, причому за якісь дрібниці абсолютні, при тому, ну, подивимось, будуть наші. Наприклад, ну, при тому, не без казусів, як то кажуть. Тут Маріуполь було дуже цікаво, ці вибори, які відбувалися, псевдовибори чергові цього року. Вересні. І в вересні вже не прийшли ті, хто були залучені до псевдовиборів, це псевдореферендуму попередні вересні. Тому що там обіцяли людям заплатити гроші, вони отримали підозри від української СБУ, а гроші не отримали, то цього разу сказали, гуляйте лісом. І вони привозили з Донецька людей на ці посади, і тому, власне, чому, до речі, ці вибори на території Маріуполя провалилися до такого ступеню, що вони там всі не одну ніч малювали, потім мені вкидали в урни всі ці бюлетені, тому що не місцеві були залучені. Як буде з виборами, тут будуть залучені всі.
Тут вони будуть знову працювати з цими місцевими органами самоврядування, як вони у нас називаються, да, органи місцевого самоврядування. Тобто ці бабці, жіночки здебільше, чоловіки, голови ОСББ, зрадники і все інше, яким пообіцяють черговий раз, що їм поміняють там або вікна, або ще щось, або хто разом з колаборантами вже вкрадав квартири, переоформлював на себе цілі квартири маріупольців в евакуації, вони будуть на цих виборах. Чи розуміють вони, що за повернення України їм світить відплата? Ну так, вони це розуміють. Розуміють дуже яскраво. Я причому тут скажу, що спасибі росіянам, які дуже активно розогнали, пам'ятаєте, ці історії при звільненні Харківщини, потім Херсонщини, що все гаплик, якщо повертається Україна, там катування всіх проросійських одразу, ну і все, там страшне, що концтабір просто відбувається. І вони ж тікають, і вони просто не залишаться в Маріуполі, вони будуть тікати, незважаючи на вік, незважаючи на статі, це добре, знаєте, набрати гріх на душу нікому. Тому будемо дихати потім вільніше в місті, коли вони втечуть. А так, ну це така, вони в свій, я б сказав, свою точку невозврату вже пройшли, ну, найдуть далі. Натхнення їм, так сказати, невідворотного, а просто таки. Скажіть, будь ласка, пане Петре, що нам зараз відомо про ситуацію в Маріупольському порту? Чи є якісь рухи, чи внутрішні, чи зовнішні? Як себе поводять там окупанти? На щастя, нічого в них поки не, якби не складається так, як вони хочуть. Не можуть вони сюди більше там за 7 тисяч тонн загнати, тому що не до кінця вичистили все ж таки акваторію. І ну, намагаються і постійно нас тренують. Отут вони точно нас тренують постійно. Тут вони точно знають, що ми відслідковуємо. От нещодавно вони в порту вишукали там состави, поганяли знову по залізниці внутрішній по порту. І поставили їх під погрузку. Наші люди це зняли, ми зразу це показали. Вони знають, що ми дивимось і для чого вони це роблять. Все ж таки вони не залишають цю думку і постійно обговорюють загнати в порт якесь судно для початку з боєкомплектами або з технікою, завантажити на залізницю і відігнати її до Волновахи. Такі тестові прогони влаштувати. Якщо воно прийде і пройде достатньо непомітно, то можна ставити це на потік, як вони завжди роблять. А поки в ним от зробити це так, щоб ми не помітили, не вдається. І тому вони от постійно кружать нас навколо цього. Тому що от рік тому приблизно от була перша на Маріуполі, і вона ж була саме в порту, коли вона в порт натягнула там боєкомплектів з технікою, там трохи забивовувало. Після того вони постійно, ну така гра, отут дійсно наша з ними гра в схованки, тому що вони, якщо так дивитися трохи ширше, да, як це відбувається, вони починають робити певні вкиди в інформаційний простір, що от вийшло там стільки-то суден з Маріупольського порту, а насправді, там, наприклад, за грудень жодного судна не вийшло, ну, там одно вийшло на самому прикінці. А вони малюють ці цифри, що там тисячі тонн якогось зерна вони вивезли. І дивляться на нашу реакцію публічну, офіційну, як буде на це відреагована. Ну так собі, заміряють температуру по лікарні, як то кажуть. А потім проводять певні маневри і бачать на, вже потім нашу реакцію, розуміють, що ні. Все продовжують дивитися. І починається оця гра знову. Тобто це не лише спортом відбувається, залізницею така сама історія, місцями з комбінатом нічого, така історія, ну постійна, тобто така багатоповерхнева інформаційна війна в нас тримає і спостереження один за одним. Ну поки ми пильнуємо, вони поки не завозять. Ну і якщо в них вдасться, не дай Боже, це зробити, ну це буде дуже погано для нас. Ну, опять повертаємось в Вугледар. Від Вугледара дуже багато чого залежить. Якщо буде так, як зараз, то це майже неможливо і немає там глибокого сенсу всі ці ігри. Якщо не Вугледар ми не будемо контролювати, не дай Боже, то може бути таке, що вони запустять, в принципі, цю логістику. Все зав'язано, насправді, в єдиний вузол, все на фронті. І тил, і фронт. Тому поки так. Однозначно. Будемо стежити, а головне будемо працювати, і наші Збройні Сили України, і наш партизанський рух, і рух супротиву. Пане Петре, ми з вами. Дуже дякую вам за сьогоднішню розмову. Дякую за ці деталі, інформацію, за вашу позицію, цікаву аналітику. До наступних зустрічей. Дякую.
Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. З ним була я, Ірина Узлова. Друзі, дякую, що ви нас дивитеся, що ви обираєте, довіряєте і сподіваюся, робите правильні для себе насамперед висновки. Приходьте до нас ще, бережіть себе, вірте в Збройні Сили України, переможемо.